Тема дня сьогоднішнього – початок нового навчального року. Перші дзвоники пролунали сьогодні у школах, вишах та у державній виховній колонії. Яким був День знань у Кременчуці, зафіксували відеокамери кременчуцьких новин. Вечір добрий! Розпочинаємо інформаційний тиждень із головних новин дня. День знань – емоційне та хвилююче свято. У всіх школах одночасно схоже щасливими посмішками, барвистими квітами, повітряними кульками та відмінне особливим колоритом, характерним кожному навчальному закладу. Про перші кроки учнів дорогою країни знань у новому навчальному році у відеозвіті наших журналістів. Ще нам, братця українці, усміхнеться доля. Сьогодні стартували навчальні перегони на нелегкій дорозі до знань та нових звершень. У теплій родинній атмосфері відбулося свято першого дзвоника у кожній школі Кременчука. Найважливіший день знань і мудрості для першачків та випускників. Сьогодні надзвичайний день у наших першачків. Хотілося б побажати нашим чудовим маленьким друзям, щоб новий шлях у країну знань відбувся досить комфортно, цікаво. Сьогодні останній перший дзвоник в стінах рідного ліцею у наших любих одинадцятикласників. Хочу побажати, щоб через рік перший дзвоник пролунав у ваших омріяних вузів. Цього року в нашому місті сіли за парти більше 21 тисячі школярів. Вперше переступили поріг школи 2352 першокласника. Для них відкрито 82 класи. Всього у загальноосвітніх закладах Кременчука навчатимуться 21 462 учня. День знань – це свято зустрічі зі школою, своїми вчителями та однокласниками. Для когось це зустріч з новими друзями або зі старими, для когось це кінець відпочинку, для багатьох це початок нових безсонних ночей, але для всіх нас це день змін. Всюди безліч посмішок, квітів, повітряних кульок і, звичайно, віршики від першокласників. Через нас, панове і пані, ви зраділи не дарма, що стосується навчання, в цьому рідних нам нема. Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас. Перший дзвоник пролунав, тож усім школярам у добру путь. Перший дзвоник пролунав і у п'ятому ліцеї. Країна знань відчинила двері школярам, які за літні канікули вже встигли скучити за шкільним життям. Дуже скучила за своїми друзями, однокласниками, дуже скучила за вчителями, звісно. На цей рік в мене багато планів, хочу закінчити добре 10 клас і буду, звісно, намагатися і старатися. За ліцеєм сумували і учні молодших класів. Канікули трошки набридли. Я дуже скучив за школою. Тут уроки веселі, тут все веселе. Батьки також радіють, адже помічають, що умови у навчальному закладі з кожним роком стають кращими. До ліцею кременчужани заходять через нові ворота. Подвір'я оснащене плиткою, є автомобільна парковка. Якщо є парковка, то ж завжди удобно. Раніше її не було, було плохо. Тим більше вхід був з іншої сторони. Куди заїжджати можна було? Привезти ли дітей, ли внука? Подобається все. Покриття, паркувальні місця. Також дітлахам є де проводити дозвілля на перерві. На спортивному майданчику тренуються юні спортсмени. А озеленення території створює затишну атмосферу. Взагалі ця школа дуже подобається. Хороша робота міської влади. Стараються, роблять та зеленяють. І діти дуже радувалися, коли садили йолочки. Чистота, порядок, все добре. Комфортні умови в ліцеї спонукають дітей любити свій навчальний заклад та серйозніше ставитись до навчання, відзначають батьки. Хочеться висловити слова вдячності керівництву нашого міста за те, що знайшли можливість виділити кошти для оновлення парку нашого. Також площадка спортивна в найкращому стані, оновлена плитка.
Також дітлахам тут подобається грати і в м'ячики, і в класики, вони молодці граються. А також величезні кошти, я так розумію, виділені і на оздоблення внутрішньої школи, і новий клас, в якому ми навчаємося з задоволенням. Команда Віталія Малецького виводить навчання на інший рівень. Ми дуже вдячні керівництву школи, міській владі за те, що в нашій школі дуже затишно. Є нові парти, зроблені ремонти, але не за батьківські кошти. На це виділяються кошти. Дітям подобається, нам все теж подобається. В школах постійно щось оновлюється. Зробили огорожу школи. Тут дуже безпечно. На досягнутому не зупиняються. Навчальні заклади надалі розвиватимуть за кошти міського бюджету та удосконалюватимуть у ньому процес навчання. В цьому році, як і в минулому, ми набрали знову 6 перших класів. Це майже 180 дітей. Колектив доклав максимум зусиль для того, щоб навчання було цікавим, змістовним, безпечним. Ну і щоб дітки знайшли нових друзів, отримали нові знання і життєві компетентності. Марина Корнійчук, Герман Пилипенко, Кременчуцькі новини. Ми в свою шкільну родину приймаємо наших шановних першокласників. Посміхайтесь, дітки, посміхайтесь. Свято першого дзвоника – найголовніший день у житті найменших школяриків. Першокласників. У Кременчуцькому ліцеї номер 10 – лінгвіст. За парти сіли 94 першачка. Дехто з матусь малих учнів хвилюється. А от самі першокласники точно знають, навіщо прийшли до школи. Звичайно, це для батьків дуже така значна подія в житті. І кожен із батьків буде дуже хвилюватися. Я не хвилююсь, тому що я знаю, що він у мене умненький, він цілеустремлений, він активний, тому хвилювання немає. Для чого дітки приходять до школи? Щоб вони все знали і потом, когда выросли, они знали, как, а когда у них появился ребенок, они знали, как его учить там. Не менш важливий цей день і для майбутніх випускників, нинішніх 11-класників. Адже попереду у них відповідальний марафон країною знань у доросле життя. Волнение, конечно, є, тому що дуже страшно, що буде далі. Наступний рік буде важким, але ми з усім впораємося та будемо дуже старатися, аби здати ЗНО на відмінно. Емоції мене переповняють, як би дуже нервничаю, но жизнь не стоит, поэтому будем двигаться вперед. Міцною основою для якісного навчання кременчуцьких школярів стає сучасна матеріально-технічна база загальноосвітніх закладів. Батьки учнів відзначають, одразу помітно, що галузь освіти вчасно фінансують за рахунок міського бюджету. Улучшилось фінансування, відмінили батьківські внески, так звані. Так би, це теж немаловажно для сімейного бюджету. Як позитивно, теж хочеться відмітити, що дітям зробили до 12 років безплатний проїзд, замечательно. В нашій школі, зокрема, відремонтовано капітально актову залу. Дуже красиво, дуже зі смаком. Коридори зробили, зробили санітарні кімнати, теж дуже гарні. Навіть лінгвістичний кабінет у нас відкрит в школі новий, що теж дуже хорошо. Вітаємо всіх із Днем знань та початком нового навчального року. Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Історичний перший дзвоник пролунав сьогодні у Кременчуцькому льотному коледжі. Заклад увійшов до складу Харківського національного університету внутрішніх справ. І це відкриває неабиякі перспективи як для курсантів, так і для педагогів. Відтепер тут готуватимуть фахівців для МВС. І вперше в Україні навчальний заклад забезпечать гвинтокрилами концерну Airbus. Докладно у сюжеті. Відтепер наш навчальний заклад готуватиме фахівців для авіаційних підрозділів Міністерства внутрішніх справ України. Перший дзвоник зазвучав по-новому для курсантів та студентів Кременчуцького льотного коледжу. Цьогоріч навчальний заклад перейшов під юрисдикцію Харківського національного університету внутрішніх справ. Відтепер тут готуватимуть фахівців для служби по лінії МВС. Тож усю студентську громаду та викладацький склад привітали від імені міністра внутрішніх справ. Колеги Міністерства внутрішніх справ України, вітаю вас з початком нового навчального року та Днем знань. Майбутні поліцейські, рятівники, прикордонники, гвардійці, саме вам оберігати спокій громадян, стояти на сторожі закону, правди і справедливості. Вперше в Україні для Кременчуцького льотного коледжу будуть надані гвинтокрили концерну «Airbus» для проходження льотної практики.
Перспектива у наших першокурсників буде дуже велика, тому що вони сьогодні стали на цю дорогу, де вони будуть отримувати знання, навички і практично виконувати польоти на європейських вертольотах, які ми плануємо надати для коледжу у кінці цього, на початку наступного року. Це будуть вертольоти H-125, які прийдуть на забезпечення навчального процесу в коледжі для отримання льотної практики для студентів. Міський голова Віталій Малецький зазначив, така співпраця із Міністерством внутрішніх справ підніме неякісно новий рівень освіту у місті, а головне – залучить інвестиції у галузь. Впевнений, що це нова висота і для вас, і для колективу льотного коледжа, і для нашої Кременчуцької громади. Тому що інвестиції, в тому числі і соціальні, в тому числі і наукові, за реформою прийдуть в наше місто. З'явиться нова сучасна техніка. Добре, вона європейська, концерну Airbus, але, можливо, колись таку техніку знову почнуть виробляти в Україні. З'являться нові знання, нові фахівці, з'явиться матеріальна підтримка розвитку бази коледжу, аеродрому, технічних потужностей. І це великі інвестиції в наше місто. Завдання, що виконуватимуть випускники льотного коледжу, вкрай важливі для захисту цілісності та незалежності України. Сьогодні дуже важливим є завдання, яке поставлено на рівні держави, поставлено міністром внутрішніх справ щодо підготовки фахівців для авіаційної служби системи Міністерства внутрішніх справ. І ці фахівці будуть забезпечувати роботу на гелікоптерах, які будуть обслуговувати і завдання, які покладені і на прикордонників, і на Державну службу надзвичайних ситуацій, Національну гвардію, Національну поліцію. Тобто робота, яка на державному рівні буде виконуватися. Перехід до Харківського національного університету внутрішніх справ вже дав гарні результати. Цьогоріч на третину зросло держзамовлення. Покращується матеріально-технічна база. База нашого навчального закладу буквально з перших днів переходу до складу Національного університету Харківського, вона почала покращуватись. Наприклад, розпочалися ремонти в гуртожитках. Уже університет передав нам 24 нових комп'ютери. У цьому році вперше у нас держзамовлення склало 197 абітурієнтів. Це такого ще в нас не було до цього. От. І з них 177 – це льотно-технічні спеціальності і 20 – це економічні спеціальності. Першокурсникам вручили символічний студентський квиток та ключ від знань. Вони ж, в свою чергу, зазначають, це велика честь бути курсантом Кременчуцького льотного коледжу. До Кременчуцького льотного коледжу я вступила, бо це один із найкращих наших вузів у нашому місті. І я розумію, що якщо я сюди вступлю, то в мене є далі найкраще майбутнє. Олександра Демиденко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Із посмішками та новими силами сьогодні з самого ранку студенти КРНУ імені Михайла Остроградського увійшли до університету. Як відпочили влітку та які плани на цей навчальний рік у студентів – у наступному сюжеті. 2 вересня, 10:30 ранку. У актовій залі Кременчуцького університету імені Михайла Остроградського вже повно студентів, викладачів та батьків. Усі вони прийшли урочисто зустріти новий 2019-2020 навчальний рік. Університет вітає першокурсників та гостей концертною програмою. Вітер кличе мене. Студенти прийшли підкорювати навчальні висоти бадьорими та з новими силами, адже за літо їм вдалося відпочити. Замечательно. Був в Києві, питався підробити, питався саморозвитком зайнятися. Відпочивали на морі. Здорово, ну, в основному були вдома. На свято першого дзвоника у рідну альма-матер завітав і міський голова Віталій Малецький. Я хочу побажати вам міцного здоров'я, успіхів, не розчаровуватись, якщо буде якась невеличка невдача. З цього складаються знання, з цього складається досвід, який допоможе вам в майбутньому. Студенти від нового навчального року очікують нових знань та гарних оцінок. Дізнатися нове, знайти нових друзів. Улучшить ті знання, які у мене зараз є, здати сесію, в першу чергу. Може, якісь нові тенденції введуть в ученні, в самому, в освіті, я маю в виду. Вот. Главное – вчитися. И хотеть, и желать этого. Хорошо закончить год, получить много знаний, поучаствовать в активності університету. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У державній Кременчуцькій виховній колонії сьогодні також відбулося свято першого дзвоника. Вихованці колонії з нетерпінням чекали на новий навчальний рік. Усміхнені та життєрадісні учні відвідали свій перший урок. Перший дзвоник пролунав і у державній Кременчуцькій виховній колонії. Усміхнені та життєрадісні учні державної установи прийшли на свято знань. В цьому році запросили 24 учні. Вихованці колонії підготували святкову програму для гостей. Учні показували гумористичні сценки, співали та танцювали. Хлопці зізнаються, у літні дні за навчанням сумували та мріяли якнайшвидше сісти за парту, щоб поринути у новий навчальний рік. Під час канікул довго думав про те, щоб піти в школу. Уже заскучав уже за нею. І зараз, на даний момент, я дуже радісний, тому що накінець-то прийшло те довгожданне время, яке я ждав. На новий навчальний рік у вихованців колонії грандіозні плани. Заработати більше оцінок і навчитися нового чого-то. У цей день для учнів лунали найщиріші побажання, бажали сили та наснаги для подорожі країною знань. Звісно ж, хороших оцінок. Звісно ж, старатися, щоб не хватило сили отримати знання, щоб краще і краще становитися. Випускникам удачно здати ЗНО, він підготовиться к вищим учебним заведенням. Анастасія Шаповалова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Спортивно-оздоровчий комплекс «Супутник» продовжує гостинно приймати на відпочинок пенсіонерів. У літньому таборі кременчужани старшого віку оздоровлюються упродовж тижня. На третій зміні до відпочиваючих завітав міський голова Віталій Малецький. У таборі супутників восени триває активний відпочинок. Весело, цікаво, з піснями, танцями і конкурсами проводять дозвілля кременчуцькі пенсіонери на третій оздоровчій зміні. Віддихаємо, прекрасно, кормять отлично, купаємося, погода хороша. Соревнования каждый день. Я чемпион по шахматам буду. Очень активный отдых. Не так дома уставали вместе с дачей с внучками, как здесь. Потому что очень интересно, разнообразно. Вот теперь спартакиада у нас сегодня. Розваги, концерты. Мы дуже-дуже задоволені. У нас є прекрасні кімнати. У нас є все необхідне для того, щоб ми могли віддихнути. Минулого тижня у супутнику відпочивало 154 кременчужанина. Упродовж трьох турів вже оздоровилось 530 людей. Крім спартакіад і творчих заходів, тут шестиразове харчування. Також є можливість провести час з кіньми. Благородні тварини неабияк позитивно впливають на самопочуття старших табористів. Ми проводимо для них такі заняття іпотерапії, де вони спілкуються з кіньми, де вони можуть їх погодувати, поспілкуватися з природою. Ми маємо декілька фактів, де люди, які мали поганий сон нічний, це їм допомагало відновити свої сили. Також у супутнику пенсіонери вивчають англійську, польську та іспанську мову. Іноземні мови для кременчужан викладає американець Пол. Хороше впечатлення вашого лагеря, спутника. Природа прекрасна, столова, їда дуже вкусна. Як відпочивається пенсіонерам, перевірив міський голова Віталій Малецький. Керівник міста поспілкувався із табористами поважного віку, побажав усім гарного настрою та запевнив, що кременчужани надалі оздоровлюватимуть за рахунок міського бюджету. В цьому році ми вперше розпочали таку практику, що люди старшого віку заїжджають в табір ще влітку, в кінці серпня. Зараз це вже третя зміна, на якій відпочивають кременчужани. І ще кілька змін у нас заплановано на вересень місяць. Відпочиваючих більше тисячі людей буде. Це своєрідний рекорд, якого не було ще ні разу. На наступний рік ми теж плануємо оздоровчі зміни. Тож давайте в наступному році теж пишемо заяви, їдемо сюди за гарним настроєм, за оздоровленням.
Попереду ще три зміни. І, як обіцяють організатори відпочинку, наступні тури будуть не менш цікаві та успішні. Марина Корнійчук, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Цими вихідними міські правоохоронці та силовики змагалися, хто з них найсильніший та найспритніший. Чемпіонат з кросфіту влаштували за підтримки міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та спортивного клубу «Титан». Як грали м'язами та хто з силовиків виборов перемогу, дізнаєтесь із наступного сюжету. Сильні та мужні чоловіки цими вихідними захопили площу Незалежності. На змаганнях з функціонального багатоборства грали м'язами та демонстрували свою спортивну підготовку представники силових структур та правоохоронних органів. Патрульна поліція ТОР, дві команди Центру спеціальних операцій «Альфа» та поліція особливого призначення визначали між собою, хто найсильніший. Змагання організовані у стилі кросфіт. Вони будуть робити 5 локацій. Це підтягування, віджимання на брусах, жим штанги, перенос гантелі 40 кг, це називається прогулка фермера, і ще декілька локацій. Все це буде робитися без передишки, тобто це буде на час. Організатори зазначають, змагання провели, щоб показати містянам, хто стоїть на їх захисті. Ідейні організатори були Нацгвардія. Ну, при підтримці спортивного клубу «Титан», спортивного клубу «Атлетик», тобто нашого спонсора магазину спортивного питання «Протеїн Плюс», городського совету і «Спорт для всіх». Всі отозвалися, всі допомагають. Ради того, щоб зробити це популярним, для того, щоб показати людям, що у нас є спортсмени навіть в наших правоохоронних органах. Кілька годин поспіль учасники змагань демонстрували свою силову підготовку та змагалися в особистій і командній першості. Кросфіт обрали тому, що він видовищний і дає змогу продемонструвати наповну рівень фізичної підготовки. Для популяризації спортивного способу життя, для розвитку цього виду спорту, тому що кросфіт – це на даний момент, як кажуть, самий ефектний, самий феєричний вид спорту. Тут повинна бути і швидкість, і витривалість, і сила, тобто комплекс цих якостей. Після кількох годин завзятої боротьби переможці визначились таким чином. В командному заліку перше місце – Нацгвардія. Друге та третє місця – команди Центру спеціальних операцій «Альфа». В особистому заліку переможцем став Юрій Шкіря. Срібло – у Андрія Завгороднього, а бронза – у Богдана Козачка. В будь-якій силовій структурі, в будь-якому підрозділі фізична підготовка повинна бути на задовільному рівні, тому що, наприклад, ми, як Національна гвардія, ми захисники, виїжджаємо в зону операції об'єднаних сил. Тобто повинні бути витривалі, мужні, сильні. Переможці нагороджені грамотами, медалями та сертифікатами у спортзал і на спортивне харчування. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Синоптики прогнозують на завтра теплу і сонячну погоду. Вночі температура повітря становитиме плюс 18, плюс 21. Вдень стовпчик термометра підніметься до позначки плюс 29, плюс 31 градус. На цьому завершуємо. Команда Кременчуцьких новин ще раз вітає усіх причетних до свята знань і з початком нового навчального року. Нехай він буде плідним та багатим на нові знання. Зустрінемося з вами завтра. На все добре!